Доброго здоров'ячка, хунту і хунтобори. Ми з України. Я обіцяв розповісти про настрої на нулі і про те, як з'їздив до хлопців. От сьогодні і розповім. У цього ролика дивна історія. Я його майже закінчив перед поїздкою, та дзвінок з СТО «Забирай машину». Збив всі плани. Машина стояла там вже місяць майже, не було потрібних запчастин, а все, що треба було хлопцям, вже було в мене на руках. Тож і підхопився, і похапцем метнувся на СТО. Забрав машину, заправився, завантажив вантаж і о 5 ранку вже виїхав. Втім, звіт і розповідь про настрої зроблю ближче до кінця ролика. Спочатку ось про що. Наближається наймитушливіший, відповідно, найкоротший місяць року – грудень, свята. Під час війни надзвичайно хочеться чогось яскравого і радісного. А ще хочеться вити, закреслено, бити, закреслено, жити. Новорічні ялинки – чудова сировина для української сирочоводобувної каментообробної промисловості. Так, я теж мрію про велетенський середній палець зеленої штучної йолки на постаменті з фрагментів ворожої техніки і сіточку ту модню з жетонів хороших русських. Там вистачить. А тепер питання – чи маю я право ризикувати безпекою людей? Великого скупчення людей, які прийдуть поселфитись. Я теж волію, аби українські діти мали різдвяну ялинку, попри все. Тепер знову питання. Що важливіше, свято в малечі чи сама малеча, бажано одним шматочком і в шапці? Навіть у відносно захищених містах уламки дронів ніхто не відміняв, типун мені. І ще питання. Може, 600 лямів на ялинки якось розумніше розподілити? Бо ж знову питання. А що по дронам? А по харчуванню? А по зимовій формі? А по зброї? А по солярі? А, план же іще! Який взагалі план? Агов! Перепрошую, мене щось не туди понесло. Серіали ж, кулінарні шоу по 1 879 200 гривень та розважалочки, а тут я з дурницями. Був такий письменник Едгар Аллан По. Висловлював слушні думки щодо більшості, типу «більшість вона не тої». Так от, з тим, за кого голосувала більшість, їм тупо По. Не імені письменника, імені Жекі Роздутого. Так, їм По. Вони тероборонятимуть екзотичні острови та гірськолижні курорти. А ви тут веселітесь, як хотіте, тому що... Я цей номер ненавиджу, але тут він є доречний. Укроюмор та кукроюмор, про квартальне ж говоримо. Йолочки! Це не тільки дитячий сміх, але й 3-4 мільйона феєричного легкорозпуляємого бакса. Просто в нас із ними різні свята. У них неполіткоректна п'ятниця, сейл і Новий год к нам чіться. Нація донатить останнє та вже має гембель на митниці. Все стоїть, нічого не пропускають, готувалися до першого дня зими заздалегідь. Щиро бажаю тим, хто навигадував та наприймав постанову КМУ номер 953 від 05.09.2023 вдавитися й опіктися кавусою так, щоб не лишилося чим ані кукурікати без діла, ані по роялю ялозити. Педикюристи в поганому сенсі слова та сосноблогери вибирають у каталогах нові цяцьки підвищеної каратності. Треба ж якось себе порадувати в цих нелюдських умовах економічного фронту, бо ж сезон олів'є. Свідки секти ПТСР – пакуємо, трамбуємо, сідаємо, розвозимо – думають, як іще порадувати хлопців в цих нелюдських умовах, бо ж свята і Миколая, і День ЗСУ – з Днем волонтера вже в попередньому абзаці привітали, тільки вигрібай. Всім дуже хочеться свята, а ще жити. Це я до того, що переведення святкування у більш скромний формат дійсно може зберегти не одне життя. Одразу хочу упередити обурення. Як це моя дитина буде без ялинки? Ніхто без свята не залишиться. Проте можна подумати про іншу концепцію. У різдвяний період, коли тонша межа між світом земним та небесним, і в Україні мають стати ближче два світи, обпечений війною та обезпечений від війни. Ті, хто кришитиме салатики під попсу та розвлекушки, мають нарешті усвідомити, скільки українських сімей зустрічатимуть свято без батька, скільки – без матері, без обох батьків на чужині. Скільки вітатимуть Святого Миколая особисто, там, де вже не трапиться нічого поганого. Не вдаючись до формірування смислів,
Хочу сказати, що війна зачепить всіх. Як би хто не намагався від неї втікати, зачепить. Незламне українське військо тримає прямі зіткнення з ворогом якомога далі від більшості населення. У свою чергу мільйони людей примудрилися тримати себе якомога далі від війни, як акційно, так і інформаційно. І з реальністю війни краще зіткнутися тоді, коли є ще час зробити хоча б щось. Генератор відмазок – приблуда стильна, але зиску з неї ніякого, особливо взимку. Є маса людей, у яких все значно важче, ніж класичні «Ой, не з моїми нервами!» «На це треба здоров'я!» «Та, ви мою пенсію бачили?» «Є ще гостросоціальне. От коли депутати почнуть!» «Шановні, наче то не ви голосували за «Ходь паржом!» «Сміхуїдла зараз зайняті, тягнуть на сірниках, хто буде Мальвіною в Артемона!» «Підказка, там ще про «Мама любить скорость» десь було!» «Легше?» Там усі відмінники ротової і строєвої, а в перервах нарізають нашим пораненим захисникам зарплатню – аж 700 гривень. Після виплати податків лишається ще менше – близько 500. Не чули? Тож мовчимо за пенсію. За плетіння маскувальних сіток грошей не беруть. І так, ними здебільшого займаються майстрині, які мають повне право скаржитися на спину, очі, руки, тиск, пенсію. Мабуть, генератор відмазок в них не працює. Треба було німецький брати. Давайте будемо чесними. Волонтерський рух намагаються знищити, а залишки підім'яти під себе. В умовах сьогодення це можна розцінювати виключно як державну зраду. Опір державній зраді – захист суверенітету України, який, у свою чергу, є конституційним обов'язком кожного громадянина України. Наче все правильно. Правильно, та не так. Тому в тих, хто не може бути на фронтах, вихід один – донати. Тому під кожним роликом я ставлю посилання на WayForPay, на банку Моно, а от сьогодні і на фонд Романа Доніка поставлю. Все в першому коменті до ролика. І так, дітей треба теж готувати до реалії життя в умовах війни. А вже, щоб у моєї дитини й дитинства не було. Та буде, все буде. Просто по-іншому. Нашій малечі не пощастило в тому, що її дитинство прийшлося на війну. Пощастило тим, у кого є дім, кому сказати «мамо» і комплект кінцівок та внутрішніх органів в наявності. Молоде покоління має навчитися грамотно підтримувати тих, кому так не пощастило. Є історії дітей, що збирають гроші на ЗСУ. Добре. А чи залучено більшість до бодай якоїсь активності? Впевнений, що дитячі і підліткові психологи можуть дати поради відносно того, як під час війни поділитися тихим та скромним святом з тими, у кого настрій геть не святковий, і зробити цю зиму лагідніше та людяніше. Нам ще дуже багато робить своє, після перемоги, тож має бути кому робить і для кого. А пусть государство помагає, гнила позиція. Государство наразі зайняте, дюже. Ви думаєте, легко щодня запихувати в ОПУ по 1,5 мільйона бабосиків? Подякуйте, що не дрібними. А так, сніг в Україні, хуртовини, циклони за вірюхами, вітер здуває панцерники, хочеться перемоги й доброї казки. Та сніг то не тільки красиво, а ще й дуже холодно. Тому я згонкав на нуль і відвіз від вашого імені те, на що прийшов запрос від нашого підрозділу з кордону, а саме 6 павербанків, 3 по 40 махів, 3 по 60. Вони здоровезні, бо так треба, від них багато чого заряджатися має. До них підсилені кабелі для швидкої зарядки, самі пристрої для зарядок. Ще знайшов відносно недорого акумулятори для Motorola з підзарядкою через Type-C. Не через стакан, а від будь-якого тямущого павера. Єдине, що вони, курва, світяться при зарядці, як ялинка, ну то таке, заліпили. Ізолентою або скотчем армованим. І наостанок дуже важливе придбано. Газові композитні балони на 12,5 літрів газу кожен і керамічні грійки до них. Композитні балони мають багато переваг над сталевими, і головна з них – безпечність. Бо сидіти в окопі без тепла на такому дурному морозі по кілька діб – те ще задоволення. Хлопці сказали так. Відмерз кілька годин без руху, бо рухатися не можна. Повертайся в яму, а там тепло. Уявляєте? Ой, трохи не забув. Ще взяв задешево, реально задешево, бо я бачив в інтернетиках ціна на них до 200 гривень за штуку. Рятувальні ковдри з фольгованої плівки. Ви такі могли бачити в аптечках. Коротше, все придбав, все зібрав і зарядив, все відвіз і вже отримав фідбек. Звітую.
Суми, які взято з банки на ці придбання, показую фоном. Ще платив налом, бо побачивши 6 спроб оплатити однією і тією ж сумою газ на заправці, моно заблокував картку. Часу на розмови тоді в мене не було, тож розрахувався вручну, а вже потім розблокував картку. До речі, моно, ви молодці. Аби трапилася халепа, я був би дужечки вам вдячний за такий підхід. Тому до звітньої суми 47 685 гривень 98 копійок ще додалося 264 – це за 6 заправок балонів газу і 2650 на солярку. А, брешу! Ще лазив по Чернігову, як скажений, в пошуках ключів на 27. Бо до балонів додаються грілки, а вони під'єднуються через редуктор, який треба знімати перед заправкою, ну не тягати ж редуктор і грілку кожного разу. Знайшов 3 таких ключа по 200 гривень і один за 120 дядьку на базарі віддав. 3 будуть на позиціях, а 4-й на базі, про всяк випадок. Коротше, хунтубари. Війнонька не дешева штука. Геть не дешева. І аби не ваші донати. Близько 53 тисяч витратив. Загалом наші хлопці зазвичай купують все самі, нас з вами навіть не питають. Та зараз, після чергового переїзду, в кожного з них з 22 тисяч зарплатні лишилося по 7 тисяч. Тож ситуація вкрай пекуча, бо дубак навкруги стояв вже тиждень на момент запросу. Чому вони витрачали гроші зі своїх зарплат на паливо і все інше при переїзді? А це слушне питання. Я б його поставив тому, хто нас з вами лякає Майданом 3.0 і бачить у статті головнокомандувача про запит потрібної зброї для фронту сліди політичної діяльності. Аж тіпає його при цьому і горло сушить. Вгадайте, кому б я задав це питання? І щодо настроїв. Кругом перевірки. Перевірки, всього. Шукають розтрати. Я розумію, перевірки потрібні. Але ж у всього має бути межа. Коли дії бату сковуються перерахунками «скоб» до степлера. Коли рахунок у люців зупиняє розмову по рації. Коли соляру хлопці вимушені брати за свої. Коли... Розповім вам анекдот. Хлопець підходить до військових і питає. «Дядю, а у вас оце гармати нові?» «Нові, хлопчик». «А снаряди нові?» «Нові, синку». «А приціли нові?» «Нові, мале, тільки з заводу». «То чого ж ви не стріляєте?» «Ти що, малий? Воно ж ще на облік не поставлено». Про буржуйки. Стоять вони в полі, нікому не потрібні. Заборонили. На них наводяться дрони елементарно. І це правильна заборона, як на мене, хоча й прикра. Стільки роботи. А тепер ще й нова робота. Купуємо хлопцям дизельні дуйчики і газові балони з грілками. Втім, скоро Миколая, там і Різдво. Хто знає, може в нас з'явиться така версія вертепу. Холодної зимової ночі в Куп'янську народилася дитинка. Жінка не встигла дістатися укриття. Почувши плач дитини, з'явилися медикиня, волонтер та рятувальник ДСНС. Породілля з немовлям доправили у шпиталі, принесли новонародженому дари. Медикиня – м'якого ведмедика, який втішав маленьких пацієнтів. Волонтер – жовто-синій браслет, що завжди буде пахнути війною та дорогою. Рятувальник – дитячу шапочку свого малого, яку носив як оберіг. По небу сльозою котилася зірка. Даруйте, якщо мене знову понесло кудись не туди. Я менше за все хочу образити чиїсь почуття. Просто якби я виставляв фігурки у вертепі, обов'язково б додав бійця ЗСУ. Такі часи, що добро треба захищати. Без рефлексії щодо непротивління вже не противились. Що ж таке вертеп для нашої влади? Ночняк? З блекджеком і дуже дорогими тьотями? Чи не тьотями? Какая разниця? Один же ж раз живем. Я ж кажу, в нас із ними різні свята. І світи теж. До відома тих, хто чекає Діда Мороза. Дід Мороз цього року не прилетить. Працює ППО. Поборемо. Слава Україні, слава ЗСУ. Зробіть донат та репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.